безперечно, аграрна наука, українська аграрна наука, вона, її взагалі досягнення, наукові розробки йдуть далеко коріннями, це можна в десятки, а то і сотню років назад, коли розпочиналися перші дослідження в нас на теренах нашої держави, коли створилися наукові установи, станції, всі ті, хто причетні до створення нових сортів, нових порід, нових гібридів. Тобто все те, що на сьогоднішній день в руках є сільгоспвиробника, який, ну, скажімо так, експлуатує ці всі досягнення і отримує від них результати. Зрозуміло, що останні, особливо 15 років, розвиток сільського господарства набув досить такого інтенсивного розвитку і має такий стимул, саме головний, тому що попит на сільськогосподарську продукцію. Навіть спрацював той самий закон, попит сформував пропозицію. В зв'язку з тим, що запит на сільгоспродукцію, на продукти харчування в світі виріс, і не тільки в світі, а і в нашій країні, зрозуміло, що виріс попит на продукцію. А раз виріс попит, значить почали виробляти продукцію, яка продається. Тому що, якщо взяти, можливо, років 15-17 назад, вироблялася продукція, але такого великого попиту за кордону не було. Друга сама частина це сприяла тому, що все-таки зовнішня політика і відкритість нашої держави, нашої економіки, дала можливість залучити інвестиції в сільське господарство і результати виробництва вже продавати на ринках інших держав. Бо для того, щоб продати, треба відповідати певним стандартам, для того, щоб продавати, треба, щоб технології були адаптовані до вимог світових. Тобто вся ця процедура якби максимально в багатьох випадках відбулася, і в нас є можливість на сьогоднішній день продавати продукцію за межі держави. Ну, якщо сьогодні ми, Україна має такий потенціал, що практично ми другі в світі по продажі зерна, перші по ячменю, ми сьогодні по олії, по іншим культурам, і зараз вже відкриваються ринки Європи по тваринницькій продукції. Це говорить про те,